Цікавих історій у світі набагато більше, ніж про це написано книг, а розповідають їх люди, які самі могли би стати героями романів. На все про все 20 хвилин. За цей час віч-навіч можна погомоніти із тими, кого бачиш на сцені або ж з екрану телевізора. Дуже завжди несподівані, виходить, наслідки цих зустрічей. Люди спілкуються між собою, вони знайомляться. Іноді за 20 хвилин люди, які раніше навіть не знали, один одного стають друзями. Цієї весни живими книгами були жінки, котрі зробили самих себе. Серед них підприємець Ірина Гакало. Для спілкування із читачами обрала тему «Життя після життя». Любіть Бога, служіть людям і кожен день використовувати для того, щоб подарити комусь добро. Улыбку, теплое слово. Если есть возможность, то помогать на все сто и не тратить время зря. Як розпізнати у кожному учні талант, знає вчитель Оксана Ратушняк. Каже, найважливішою є любов до дитини. Треба свою дитину, в першу чергу, любити свою дитину. І ви побачите, як ця любов буде віддаватися вам. Спробуйте. Зірковим і повсякденним життям ділиться із читачами скрипалька Майя Онищук. Каже, шлях до успіху тернистий, але ніколи не потрібно опускати руки. До мрії потрібно йти, бігти і повсти. Все зробити. І хто буде йти до цілі, він має знати, що це буде дуже важко. Надзвичайно важко. Хто не йде до цілі, це дуже легко. Про телевізійну кухню розповідає наша колега, ведуча програма «Під абажуром» Наталя Поляниця. Ділиться секретами вдалого ефіру і де черпати натхнення. Я вважаю, в любові і в нових знаннях натхнення брати варто. Природність поведінки в кадрі – це в першу чергу. Тобто тут не треба нічого грати і не треба з себе нічого ставити взагалі в кадрі. Потрібно абсолютно природно поводитися. Жива бібліотека набуває все більшої популярності. Читачі самі обирають героїв, з котрими хотіли би зустрітися наступного разу. Це потрібно на теперішній час, особливо коли люди всі якісь такі в суєті, в журбі. І часом з сусідами немає часу поспілкуватися, нікому ніхто не довіряє. І кожен шукає якоїсь відради, хто йде в церкву, хто йде в кафе. Кожному своє. А мені, наприклад, цікаво дуже оце таке спілкування, живе. Юрій Курочка, Юрій Чорний для інформаційного випуску.